Чотири частини. Чого тут не вистачає в цій схемі в порівнянні з цією? Хто скаже? Думайте, перш за все. Ну, є загальна анатомія, що тут в основному чотири апарати, які об'єднані в організм, але запам'ятайте, що ось так, як можна порівняти, як мезенхіма в нервовій системі між різними структурами. Це загальні терміни, які описують всі ці структури. Ну, гаразд. Значить, загальні принципи васкуляризації та інервації органів. Ну, одне тільки васкуляризація, використаний термін, як класично використовують як кровопостачання. Але це не для всіх органів можна використати слово кровопостачання. І широке поняття – це васкуляризація. Васкуляризація, можна так сказати, тут уже йде принцип і в цьому ж, так би мовити, блоці анатомії. Це кровопостачання, васкуляризація інервації органів голови та шиї. Далі тулуба та кінцівок, відповідно, верхніх та нижніх. Якщо говорити про кровопостачання тулуба, ну, більш доречно з одного боку споділити ділянку тулуба на грудну клітку, органи черевної порожнини і органи порожнини малого тазу. От, ну, або ще за сучасною термінологією, це абдоміна пелвік кевіті, порожнина кавітас абдоміна пелвіка. Це червоно-тазова порожнина. В свою чергу, ну, якщо говорити про особливості кровопостачання ділянки голови, тут варто пам'ятати, звичайно, що перше, що буде і інервації, васкуляризація інервації голови, це перше, що реагує на будь-які подразнення, мається на увазі механічне, в свою чергу, ну, або термічне. Це буде шкіра, так? Ви пам'ятаєте, що на шкірі голови та шиї, а також на всіх інших ділянках є певні ділянки для того, щоб пам'ятати, перш за все, що будь-який орган має особливості, чого будова функцій, крім того, відповідно, топографія органу. Топографія органу – це що? Скелетотопія, голотопія та синтопія. Якщо говорити про проекцію певних органів на ділянку шкіри, то тут важливий момент пам'ятати, що є вентральна, дорсальна або передня і задня поверхні. Ось, і в свою чергу це також дуже важливий момент. Щодо особливостей, взагалі поняття як орган, ще раз, давайте разом з вами чітко вияснимо, що ж таке орган. Орган – це структура, яка має що? Будову, так? Будова, як ви думаєте, як будова буде, так би мовити, на латині? Скажіть. Структура, так? Або конструкція. Ну, структура, конструкція, в принципі, та ж сама структура. Далі. Вона має будову функції топографії, так? Топографія. Що включає в себе топографія? Топографія. Що включає в себе? Інших органів. Скелетотопія, голотопія та синтопія. Ну і третя складова обов'язково – це функція органу, так? Функція. Функція, так? Ну, чому я пишу на латині? Тому що від цих латинських слів, в принципі, походить функція, так? І ця функція обов'язково може бути не одна. Щодо органу плю, це основні елементи, але обов'язково, якщо говорити про артеріальне постачання, тобто постачання артеріальною кров'ю, то це будуть артерії. Чи завжди працює це правило, що артерія приносить кров?
Ні, не завжди. Не завжди, правильно. Тобто велике молекуло крові, там є особливості. Чого не вистачає, якщо ми говоримо артерія, крапка, скорочення, так? Або артерії, артеріє, артеріс англійською мовою. Чого не вистачає, крім того, що є судини, якою будуть кров постачатись, якою буде переходити кров? Сама кров, так? Як кров на латинській мові? Гема, гемо, кровонос, гемокров, так? Крім того, які структури після артерій обов'язково повинні бути присутні в васкуляризації? Що я маю на увазі? Це обов'язково буде що? Гемомікроциркуляторне русло. П'ять складових ми вже з вами неодноразово говорили. Це артеріола, прекапіляр, капіляр, закапіляр і венула. Крім того, венозний відтік. Венозний відтік, вени, вена. Можливо, чули таке слово, що це означає, можливо, хтось пам'ятає. Флебус. Правильно, це також вени, але грецькою мовою флеболог – це дуже зараз популярна спеціальність, які переважно лікує, звичайно, вени нижньої кінцівки, але не тільки їх. І вени нижньої кінцівки досить таки складна, і на сучасна класифікація цих вен, от вона досить таки цікава. Щодо лімфовідтоку, звичайно, повинна бути лімфа, судини, лімфатичні вузли. Щодо лімфовідтоку, ну, чому, знову ж таки, зрозуміло, червоний, синій і зелений, або який колір використовують для лімфа? Білий колір, так? Якщо інервація, то все-таки жовтий колір. Ось, це дуже такі важливі моменти, коли ви бачите на різних малюнках, атласах або різних програмах різну навіть забарвленість, ми повинні диференціювати, чи це лімфатична судина, чи це нерв. Це також дуже важливий момент, який використовується для того, щоб, ну, наприклад, повністю зрозуміти васкуляризацію, це артеріальне венозне, артеріальне постачання, венозний відтік і лімфовідтік, або лімфодренаж, і інервацію, яка забезпечується нервами, їхніми кілками, як гілки певних вузлів. Ну, крім того, повинні бути що? Як в артеріях, венах, лімфатичних судинах та нервах. Що обов'язково повинно бути? Що таке плексус? Сплетення. Сплетення. От сплетення будуть в нервовій системі, так? Якщо говорити про, так би мовити, сплетення в артеріях, венах та в лімфатичних судинах, то перш за все ми повинні використати і запам'ятати таке слово, як що? Анастомози. Анастомози, запам'ятайте. Ці анастомози не тільки венозні є, запам'ятаєте, вони є анастомози в кровоносних судинах. Ми зараз, наприклад, далі будемо переходити на кровопостачання головного мозку і говорити про анастомози. Про анастомози, в тому числі і між артеріальними судинами. Ну а лімфатичні, так само сплетення або лімфатичні все-таки анастомози, вони так виражені, але крім того, якщо про лімфовідтік говорити, то не у всіх органах вони також можуть бути, мається на увазі лімфатичні взагалі судини. Ну, якщо повернутися до загальної такої схеми щодо тих органів, які є в ділянці голови, ну давайте по порядку
спробуємо навіть на цих малюнках сказати. Перш за все, це череп. Череп – це орган? Чи ні? Череп – це частина скелету, який складається з певних кісток. Кожна кістка – це орган. Кожна кістка має будову, топографію, функцію, крововаскуляризацію та інервацію, крім того, певну структуру мається на увазі, що побудовано. В тому числі в порожнині черепа будуть розташовані головний мозок. Так? Далі, в порожнині черепа, крім того, знаходяться дві ендокринних залози класичних. Якщо вже говорити про ендокринну систему, то це більш широкий спектр того, що розглядається. В тому ж числі в ділянці голови буде знаходитись велика кількість м'язів, ну і органи. Орган зору, орган слуху, орган нюху, вестибулярний апарат, орган смаку і таке інше. Ну, до чого я веду? Тому що, ну, перш за все, наприклад, будемо розглядати і згадувати з вами будову мозку. Мозок для того, щоб крову постачати мозок, звичайно, потрібно згадати, скільки в нього є частин, повідділів, так? От, якщо ось цей колір такий, це місце, де буде переходити спинний мозок, довгастий мозок продовжуватись спинний мозок, от, це буде ділянка форамен Манум. І цей форамен Манум, великий потиличний отвір, він дуже важливий в форматі тому, що там проходить певна кількість судин. От, і поруч розташовані отвори біля цього, цього великого потиличного отвору, вони також мають велике значення. В свою чергу, ну, перш за все, якщо говорити про стовбур мозку, є декілька варіантів того, як на практичних, на лабораторних заняттях ви будете описувати, ви бачите тут і певні автори, і артерії, вени, і лімфовідтік. Ну, це один варіант подачі того, що ви можете із різних джерел використати. Інший варіант, якщо говорити про, ну, наприклад, там печінку, так? От, якщо печінка – це орган, який знаходиться в черевній порожнині, от, то якщо говорити про печінку, є ще ось такий варіант. І цей варіант найкращий. Це як приклад того, що ви будете готувати також на практичні заняття, на лабораторні заняття з приводу того, як, які є артерії, звідки вони, гілки чого вони є. Знову ж таки, будь-яка судина, ви повинні, наприклад, вміти описати, що сегментні артерії печінкові, вони відходять від часточкових. Далі артерія гепатіка пропріа, їхня гілка, так, гепатіка комуніс віддає гепатіка пропріа, тромбоцелія, відповідно, червоний стовбур – це одна з гілок, загальна печінкова артерія. Ну, а сам червоний стовбур, він підходить від червоної аорти. І, в свою чергу, не те саме, але якщо печінка має портальний та венозний приток, та кавальний венозний відток, а саме є притоки і відтоки, то ви бачите, це певна послідовність попадання вена порта гепатіс правих та лівих гілок від сегментних вен, і в свою чергу вени міжчасточкові і капілярне судини, капілярна, синусоїдні капілярні судини. Якщо про відтік від печінки, то вена централіс, вена сублібарис, а далі попадає венозна кров, вена гепатіце і вена кава інферіум.
Щодо лімфовідтоку, тут вже говоримо про сплетення ноді, лімфатиці, гепатиці, целієці, лімбариці, декстрі, френіці, інферіоріс, а вже про інервацію, ви бачите, тут звучить чутлива, симпатична, чутлива парасимпатична і такі інші інервації, якщо говорити про печінку. Тобто плексус гепатикус, з плексуса ортикус абдоміналіс, далі склад різних нервів, які це забезпечують. Ну, а далі це вже візуалізація з допомогою різних, знову ж таки, і зображень, і в різних позиціях, і таке інше. От, наприклад, видно, як від червоної аорти відходить трункус целіакус, от, і в нього є певні гілки, в тому числі вена гепатика камуніс. Далі йде вена гепатика пропрія. От, в свою чергу ви розумієте, що є взаємозв'язок між кровопостачанням з тронкус целіакус як печінки, так і інших внутрішніх органів, в тому числі і шлунка. Ось, і це також велике значення відіграє. Тобто для того, щоб побудувати ось таку історію опису, наприклад, певного артеріального кровопостачання, виносного відтоку, лімфовідтоку та інервації будь-якого органу, звичайно, перш за все, треба пам'ятати або ж повторити, або ж вивчити будову внутрішніх органів. Якщо говорити про головний мозок, то як на латинської мові головний мозок називається? Всі дружно пишемо в чат або говоримо. Головний мозок латинською мовою, правильно, це буде енцефалем. Не путайте із церебром. Тому що церебром – це великий мозок, кінцевий мозок, так би мовити. Його частина. Він через проміжний мозок контактує із стовбуром мозку, а стовбур мозку, в свою чергу, складається з трьох частин. Довгастий мозок міст і середній мозок. Ну і шоста складова, якщо говорити по відділах мозку, це мозочок. Всі ці відділи, в свою чергу, будуть по-різному кровопостачатися. Якщо можна узагальнити і сказати, що стовбур мозку має спільні артерії, вени, зверніть увагу, лімфовідтік, мозкова тканина не має лімфатичних судин. Ось, це довгий час така думка існує. Деякі наукові дослідження говорять, що там є мікровени, які дуже схожі за будовою на лімфатичні судини. Це досить такий цікавий момент, який ви можете спостерігати впродовж своєї подальшої наукової і в тому числі клінічної роботи. От, тут варто сказати, що, звичайно, перше, що у вас повинно виникнути асоціація, це звичайно з тим, що є перша судина, яка, грубо кажучи, відходить в свою чергу, одна із гілок від дуги аорти, це буде справа трункус брахіоцефалікус, плечо головний стовбур. В свою чергу плечо головний стовбур поділяється на підключичну праву та підключична та загальну сонну праву артерії, і в свою чергу підключична артерія, перша гілка від підключичної артерії, тут спеціально показано на цьому малюнку без інших гілок, це артерія вертебраліс. Артерія вертебраліс, ви бачите класичне її проходження в процесу трансверзус параміна трансверзарія вертебра цервікаліс, в свою чергу не завжди, тут підкреслено, не завжди через шостий, починаючи до останнього, першого, проходить поперечних відростків, зверніть увагу, що є особливість в тому, що 90% все-таки вона заходить на рівні п'ятого шийного хребця, ну і інші варіанти, коли вона може бути, її захід в цей каналіс, так би мовити, трансверзаліс для артерія вертебраліс, він буде знаходитись вище. В свою чергу, це дуже
корелює з тим, як будуть уражі ну, з патологією або з розладами кровопостачання, в тому числі голови та шиї, а перш за все головного мозку. Тобто перше при різних розладах роблять в тому числі дослідження – це сонографію і оглядають судини, в тому числі і шиї, дивлячись, як проходить артерія вертебраліс, вона може проходити. Чим пізніше вона попаде в ці поперечні відростки, тим, власне кажучи, найбільш ймовірніше, що вона буде мати звивистий шлях. Цей звивистий шлях, різне положення, в тому числі голови, має певну особливість. Тобто дві артерії вертебраліс від артерія субклявія декстра і сіністра, ми пам'ятаємо, ліва підключична артерія відходить відразу від дуги аорти, це також дуже важливий момент. Ось. І в свою чергу вони, пройшовши шлях від ділянки шиї до ділянки голови, вони проходять через в цій ділянці, це буде форамен магнум, дві артерії вертебралі зустрічаються, в свою чергу від них відходить артерія спінно, зараз згадаю, хто нагадає, як ця артерія називається? Ви вже це вчили, ми вже про це говорили. Спіналіс антеріор чи постеріор? Ви мене чуєте, шановні студенти? Так. Так, ну, так, яка це артерія? Яка буде утворювати коло Захарченка-Веленбера? Ось тут. Яка це буде артерія? Дві артерії вертебраліс утворюють артерію базіляріс, і в цій же ділянці є дві гілки, які утворюють коло Захарченка-Веленбера. Хто пам'ятає, хто може подивитись швидко за різними джерелами, як воно називається? Як? Передня спинномозкова артерія. Передня спинномозкова артерія. Окей. Значить, в свою чергу артерія базіляріс, вона проходить по якій поверхні стовбура мозку? Скажіть, будь ласка. По якій поверхні стовбура мозку буде проходити артерія базіляріс? По вентральній поверхні стовбура мозку. Ця поверхня знаходить ось ця артерія базіляріс. Ось тут буде розташований вентральна поверхня стовбура мозку. Це вентральна поверхня довластого мозку, тут поверхня моста, далі середній мозок. В свою чергу ви бачите дуже густу сітку гілок від цієї артерії базіляріс. Вона знаходиться в сулькус базіляріс понтіс. Це борозна основна чого? Ось тут бачите? Моста, так? І внаслідок того, що вона проходить по вентральній поверхні, від неї відходить велика кількість гілок, які будуть кровопостачати як стовбур мозку, так і поруч розташовані ділянки також. Тепер, якщо говорити про артерії. Якщо говорити про артерії, в тому числі, які кровопостачають стовбур мозку, рамі медуляріс, медіаліс, латераліс із артерія вертебраліс, це артерія субкляві. І крім того, є артерія церебрі антеріор, постеріор і медіа. Так? Тобто це ті ділянки, це ті гілки, які будуть перш за все, за допомогою рани комуніканти, сполучний гілок, сполучатися, і артерія базіляріс, тут це розходиться на дві, поділяється на дві, артерія церебрі постеріор, і артерія церебрі медіа, і артерія церебрі антеріор. В свою чергу вони за допомогою рани комуніканти з'єднуються. От, і скажіть, будь ласка, ось ці маленькі гілочки, це гілочки для чого? Для кровопостачання чого? Який орган знаходиться ось тут всередині, ви пам'ятаєте? Це, звичайно, що? Офіс. Гіпофіз, правильно. Гіпофіз або дирижер всіх залоз в тілі людини, який дуже важливий для
нормального функціонування органів. Ось цей гіпофіз, це вже вигляд знизу. І густа сітка кровопостачання цієї залози, вона, звичайно, важлива для діяльності всього організму, всіх ендокринних залоз в тому числі. Якщо вже говорити про різні вени, які забирають переносну кров із ділянки порожнини черепа, мається на увазі, перш за все, ділянки там, де від різних частин головного мозку, то варто пам'ятати, що є, наприклад, вена фронталіс, вена паріеталіс, вена окципіталіс, так? Крім того, велика кількість анастоматичних судин, це між різними відділами, і це ці всі вени, вони приходять до різних, ну це вже говорити, якщо з верхньої поверхні, так? Ну, крім того, звичайно, різні структури, різні вени, які збирають венозну кров із ділянок внутрішніх структур головного мозку, наприклад, таламус тріата, якщо ви пам'ятаєте, яка частина мозку включає таламус, або стріатум, палідум і таке інше, це дуже гарно. Якщо ні, звичайно, для того, перш за все, для того, щоб прокровопостачати, провоскуляризувати і проінервувати будь-який орган, я вас, так би мовити, закликаю, перш за все, повторити внутрішню будову, структури, відділи, частини, а потім вже говорити про різні судини, які забезпечують васкуляризацію. Щодо різних вен, вони знову ж таки попадають в кінці кінців в ділянку так званої конфлюенційної. Конфлюенційного це перекладається стік пазух. Цей стік пазух, звичайно, це форамен югуляри, так? І яремний отвір це складова двох кісток. Хто пам'ятає яких? Потилична кістка і коронева кістка. Там в одній кістці вирізка, а в другій буде ямка. От. І там в цьому місці починається вена jugularis interna. Вена jugularis interna від двох цих хуторів, від справа та зліва від форамен jugulare починається. І вся венозна кров, яка через, перш за все, венозні пазухи попаде в конфлюенційну, далі виходить через форамен jugulare, вена jugularis interna. І ви пам'ятаєте, що ця вена jugularis interna, ось цей отвір, вена jugularis interna, в свою чергу, тут дуже такий простий шлях, її показано, як вона відходить, прямо впадає в, зливається з підключичною веною, внаслідок цього твориться венозний кут. І крім того, вена брахіоцефаліка декстра і сіністра утворить вена кава суперіор. Ось, всі зараз дружно в чат написали, куди впадає вена кава суперіор і вена кава інферіор, в яку камеру серця. От. В свою чергу, важлива складова, перш за все, в головному мозку, це циркуляція спинномозкової рідини. І варто пам'ятати, звичайно, це те, що плексус хороїди це судинне сплетення шлуночків мозку, а цих шлуночків 4. Це артерії, вени, певна частина вибачення лімфовідтоку, судинні сплетення шлуночків продукують спинномозкової рідини, це лікор, цереброспіналіс, яка за хімічним складом схожа за лімфою. І саме ці судини, які виводять і утворюють, продукують і всмоктують спинномозкової рідини, в деякій мірі асоціюють із лімфатичними судинами. Мозкова тканина не містить лімфатичних судин, така особливість. Щодо вен, ви бачите, є рамі, хороїди, вентриколі кварті, вентриколі терті, вентриколі латераліс і, відповідно, пічні ось ці судинні шлуночкові гілки. Це, власне кажучи, перший, другий, терці, третій і кварті, четвертого шлуночка.
Ви бачите, що з різних басейнів артерія каротіс інтерна, артерія вертебраліс, відповідно артерія сополявія забезпечує артеріальне кровопостачання для того, щоб утворилось ось такий плексус хороїдеус, судинне сплетення. Ось це дуже важливий такий момент для того, щоб розуміти, що саме плексус хороїдеус, одна із його функцій – це продукція, і в тому числі смоктування спинно-мозкової рідини. І нормальне функціонування саме цього судинного сплетення, воно забезпечується тим, що є постійне кровопостачання артеріальної крови і венозний відтік. Якщо ми вже подивимося про венозний відтік, так, вени recessus lateralis ventricoli quarti, вени хороїда anterior, basilaris, вена cerebri magna і вена mesencephalica et cerebelli. Це ті вени, які будуть забезпечувати венозний відтік, таким чином, якщо в плексус хороїдеус судинному сплетенні є артерії та вени, тобто тут і говориться про те, що їхня така складна будова забезпечує і продукцію, і всмоктування спинно-мозкової рідини також. От, в свою чергу, ми бачимо, як ці різні судини будуть проходити і впадати вже в більш потужні стовбури. От, якщо, знову ж таки, це вена хороїда, тут розріз ділянці бічних шлуночків правого та лівого, знову ж таки, має така певна особливість. А ось посередині, біля корпус кальозу, так, от, знаходиться вена магні церебрі, і вона віддає свої гілки, в тому числі для того, щоб утворилось плексус хороїдеус. Судини – це сплетення, яке буде забезпечувати. В свою чергу, ви бачите, є густа сітка інервації для судинного сплетення шлуночків мозку. Це тут уже мова йде, чому так багато інформації. Тому що, перш за все, якщо говорити про будь-який вузол, є передвузлові, наприклад, симпатичні волокна від нуклеус інтермедіал латераліс спіналіс. Ось це верхня частина торакалюмбального відділу спинного мозку. Далі завузлові симпатичні волокна, тобто передвузлові, завузлові, так? Завузлові симпатичні волокна від гангліон цервікаліс суперіор трунціс симпатіці у складі нервус вертебраліс, плексус каротікус інтернос і плексус вертебраліс. Тобто якщо повернутися знову ж таки до ось тої такої загальної першої схеми, яка показує складові васкуляризації інервації, то це поняття сплексус, ноді, нервус, між ними ще не вистачає рамі. Так? Ми говоримо про рамі, тобто ми знаємо, що їх буде досить такі велика кількість в деяких органів для інервації. Рамі, пре, і пост ганглионарис. Ганглион, ноді, плексус, рамі пре, пост ганглионарис і нерви. Це ті складові, які забезпечують безпосередньо іннервацію. Ось. Якщо говорити, знову ж таки, далі про те, як розглядати васкуляризацію інервації органів, наприклад, в тому числі голови та шиї, варто говорити про те, що є особливість, так би мовити, зовнішнього кровопостачання, це артерія каротіс екстерна, і внутрішнього постачання, кровопостачання ділянки черепа і органів, які там розташовані. Якщо говорити про, наприклад, зовнішній ніс, то він, звичайно, буде мати певні особливості свого кровопостачання по васкуляризації. Ви бачите, тут уже лімфовий тік в ноді лімфатіци фаціаліс.
От це ноді назолюбіаріс і буцінаторіс. Це, до речі, помилка. Тобто ноді лімфатіці і НН – це нерви. Так скорочувати не можна. От, но, ді, так, тобто можна. От, ноду один, ноді декілька. Ось. В свою чергу ви бачите, як поступово вени, які відносять венозну кров, вони в деякій мірі асоціюють артерії і вени. Але в свою чергу артерія, наприклад, ангуляріс, і це вагілка від артерія фасіаліс, яка відходить від артерія каротіс екстерна, вона також є вена ангуляріс. Вена ангуляріс, та ця вена починається від внутрішнього таочної ямки орбіти. Далі в неї вже будуть впадати рамі назаліс, рамі лябіаліс суперіоріс, рамі лябіаліс інферіоріс. От, і так далі, для того, щоб утворилась повноцінна вена фасіаліс, і ця вена фасіаліс впаде, як варіант, два варіанти, або зразу ж вена юбіляріс інтерна, або через вена юбіляріс екстерна, знову ж таки, попаде вена юбіляріс інтерна. Якщо говорити про три вена юбіляріс, то це вена юбіляріс інтерна, вена юбіляріс екстерна і вена юбіляріс антеріор, передній ділянці шиї. От. Знову іж таки, про інервацію. Чутлива, симпатична. Ви бачите, досить велика кількість гілок, знову ж таки, пов'язаних із, перш за все, з чим? Із черепними нервами, мається на увазі з порожниною, з трійчастим нервом. Трійчастий нерв – це п'ята пара черепних нервів. В свою чергу, сам трійчастий нерв, він досить таки короткий. Це проміжок від стовбура мозку до трійчастого вузла, а далі вже це три окремі гілки нервус офтальмікус, нервус максиляріс і нервус мандибуляріс. В свою чергу, дуже важливо розуміти, що дуже часто ці нерви, артерії, вени створюють судинно-нервовий пучок, який йде до певного органу, до певного відділу, до певного, наприклад, м'яза, і забезпечує васкуляризацію та інервацію. Для повної васкуляризації не вистачає на малюнку чого? Лімфатичних судин, які будуть відносити лімфу в лімфатичні вузли. Це також дуже важливий момент. Якщо говорити про порожнину носа, cavitas nasi, з чим можна порівняти таку густу сітку кровоносних судин, яка забезпечує безпосередньо кровопостачання слизових оболонок, які є в носовій порожнині. Це по типу термостата працює, так? Ця густа сітка кровоносних судин в холодну пору, при холодному повітрі, яке вдихується, забезпечує певне зігрівання, в той же час при надмірній температурі, більшій температурі, чим в нормі, зовні, знову ж таки, буде діяти за допомогою, в тому числі, примусових пазух, як та ділянка, яка буде зменшувати температуру повітря, яка вдихується і переходить в ділянку глотки та гортані. Ось. Це дуже важливий також момент. Ця густа сітка кровоносних судин, ще її називають плексус назаліс артеріозум. От це декілька джерел для того, щоб вони утворились, в тому числі артерія адмеїдаліс, артерія офтальміка. Тобто це басейн, черговий, так, басейн, артерія каротіс інтерніс. І артерія назаліс постеріор ексептіназі з артерія сфенопалятіна, це артерія максиляріс і артерія, відповідно, каротіс екстерніс. Тобто басейн зовнішньої і внутрішньої сонних артерій забезпечують кровопостачання слизової оболонки носа. Щодо лімфовідтоку, ви бачите, є таке поняття як плексус, кавернозус, бронхи.
От це судинне сплетення, яке утворене сплетенням відповідно судин вена et medialis, які впадають вена офтальміка суперіа, синус кавернозус, вена регулярис інтерна. Наступний варіант вена назаліс інтерніс, вена палятіна, плексус венозус птеріквідос, вена ретромандібулярис, вена регулярис інтерна, тобто внутрішня і зовнішня яремні вени, це вени відповідно, які утворюють венозний відтік від слизової оболонки порожнини носа і утворюють разом плексус кавернозі конхі. Якщо про лімфовідтік говорити, то ноді лімфатіці субменталіс і субмандібуляріс. Це ті лімфатичні вузли, які куди буде відбуватись лімфовідтік. Ну а вже інервація, ви бачите, чутлива, парасимпатична, симпатична. Це та особливість, що є регіо ольфакторія і регіо респіраторія в ділянці слизової оболонки носа. Якщо говорити про регіо ольфакторії, звичайно, це в тому числі інервація від нерві ольфакторії, це перша пара черепних нервів. Ось вже інші ділянки, це вже інші джерела інервації, що також є досить такі важливим для того, щоб розуміти, що різні гілки, наприклад, нерви назов палятіні, палятінус має, палятінус, вони забезпечують інервацію своєї порожнини, слизової оболонки на свою порожнину. Плексус каротікус інтернус біля артерія каротіс інтерна в місці проходження безпосередньо через скроневу кістку, ну і таке інше. Якщо говорити знову ж таки про те, що ми пам'ятаємо під час дихання, під час утворення голосу, дуже важливого значення, в тому числі мають повітроносні кістки і в них розташовані пазухи. Наприклад, ось тут показано синус фронталіс, пам'ятаємо, що є синус меїдаліс, синус сфеноїдаліс, ну і відповідно синус максиляліс. Питання до вас в чаті дружно пишемо, що це за структура. Ось тут, наприклад, може бути показано, і як на вашу думку, ви вже це вивчили, що це може. Тим часом, поки ви пишете, звичайно, наприклад, лобова пазуха, правильно, не лобна, а лобова, важливий момент. Лобова пазуха, синус фронталіс, відповідно артерії, вени, лімфові тільки нерви, ви бачите, це до артерія каротіс інтерна через артерію офтальміка, артерія етмоїдаліс антеріоріс, вени етмоїдаліс офтальміка, синус кавернозус, вени регуляріс інтерна, відтік ноді лімфатіці фасіаліс, це будуть ноді назолябіаліс ет буцинаторіс. От через покреслю ногу і ноді. Синус, так, вірно ви написали, синус мастоїдус. Синус мастоїдус це процес мастоїдус ос темпоралі. Відповідно, він може бути ось такий от виражений, як запалення. Ну, це зрозуміло, що це пломби на зубах. В свою чергу, дуже важливий момент розуміння того, що поруч із лобовою пазухою і речищастими пазухами, ось ви бачите, наприклад, артерія етмоїдаліс антеріоріс, крім того, це густа сітка судин, які будуть кровопостачати ділянку очної ямки, ось артерія офтальміка, от вена офтальміка суперіорис, ну відповідно все це також відіграє велике значення для васкуляризації. Щодо інервації, це рамі назаліс інтерні, етмоїдаліс антеріор, ось і ці нерви відповідно рамі назаліс інтерні, нерви етмоїдаліс антеріор, це нервус назоціліаріс від нервус офтальмікус, а нервус офтальмікус це п'ята пара черепних нервів, перший. Трофічна інервація, тобто трофіка живлення, це вже
завузлові ці протеїни ганглія-ангіалярі, цервікалі, перепрошую, суперіус, струнці, симпатіці. Тобто перше, що треба зробити, що є симпатичний стовбур. Симпатичний стовбур, в свою чергу, є утворений вузлами на певних відділах. Від них відходять різні, відповідно, нерви, які інервують в тому числі і різні ділянки. От, плексус каротікус інтернус, знову ж таки, це цей сплетення, яке утворюється в ділянці біля артерія каротіс інтернус, і має також важливе значення. Плексус симпатетикус, симпатичні сплетення також відіграють роль для того, щоб формувалися нерви, які до вегетативних вузлів або після вегетативних вузлів розташовані відповідно. Ну, ось тут, наприклад, синус сфеноїдаліс, тут вже сльозова оболонка показана без судин, але ми чітко знаємо, що будь-яка сльозова оболонка повинна мати в тому числі васкуляризацію та інервацію. Для того, щоб забезпечувати функцію виділення слизу слизовою оболонкою в тому числі. От, якщо говорити про різні пазухи, це ось така різні картинки, які показують гілки, які поруч ними розташовані. І відповідно, ви пам'ятаєте, є сполучення придусових пазух з носовою порожниною, завдяки чому відбувається повноцінна резонаторна функція і заходження повітря з носової порожнини в пазуху і з пазухи, в тому числі для зігрівання, в тому числі для утворення повноцінного голосу, який може бути у людини. От, в свою чергу, важливий момент також це венозний відтік від зовнішніх ділянок і внутрішніх. Ще раз підкреслюю, що є вени, які суто знаходяться в порожнині черепа, і вони впадають далі в венозні пазухи. Ці пазухи, синуси, синус, наприклад, sagittalis superior, синус sagittalis inferior, пазухи поперечні, трансверзі і так далі. Вони попадають в таке місце, як називається, стік пазух, конфлюенс сіної, і цей стік пазух, відповідно, це біля форамен югуляре, і там починається вена югуляріс інтерна, яка далі попадає, зливається з веною субклявія і утворює вена брахіоцефаліка. В свою чергу, також важливий момент, що є вена югуляріс екстерна і вена югуляріс антеріор у ділянці шиї, яка збирає вже звідти венозну відповідно кров. Ну, а під судинами артерія каротіс комуніс, тут вона відрізана на рівні загальної сонної артерії, відходить відповідно в поверхньому краю щитоподібного хряща або біля ос хіоїдеум язикової кістки. Це дві гілки, внутрішня і зовнішня сонні артерії. Якщо знову ж таки їх відрізати, і вена югуляріс відрізали, ми бачимо великий виражений судинно-нервовий пучок також у ділянці шиї. Ці нерви, вони в тому числі є гангліон цервікалі суперіор, верхній шийний вузол симпатичного стовбура, ось який розташований поруч, в тому числі із нервом сфакос. І далі ви бачите спинномозкові нерви, які відходять в ділянці шиї, вони утворюють пучки, які будуть утворювати сплетення для інервації перш за все верхніх кінцівок. Це плечове сплетення, шийне сплетення, плечове сплетення нижче. Ось, і цей момент дуже важливий для розуміння, як проходить васкуляризація внутрішніх структур на верхній та нижній кінцівці, ділянці шиї, ділянці плечового поясу. А якщо говорити про нижню кінцівку, це і в ділянці порожнини малого тазу, ділянці тазу зовнішнього і в різних інших частинах верхньої та нижньої кінцівок. От, якщо вже говорити про внутрішню будову
ну, про будову і топографію органів шиї, варто пам'ятати, що там, звичайно, є і трахея, і бронхи, які переходять нижче вже в ділянку, так би мовити, грудної порожнини. І всі ці структури, вони мають певну також кровопостачання, інервацію. От, для того, щоб говорити про кровопостачання органів шиї, перш за все треба згадати, які там органи є, зробити певний перелік, переглянути ті системи, які і апарати, які розглядали раніше, і потім говорити про те, що крім систем є порожнини. Порожнина, наприклад, грудна, порожнина черевна і на передній, наприклад, стінці передній, на задній стінці передній, на задній поверхні передньої стінки черевної порожнини і грудної порожнини, от, є певне розгалуження судин. Якщо говорити, знову ж таки, про кровопостачання стінок, от, дуже важливе значення є, наприклад, артерія торацика інтерна, яка відходить в свою чергу, як ви бачите, ще в ділянці від артерія субклявія. От, і це має велике значення для того, щоб розуміти, що забезпечує кровопостачання, і в той же час всі ці судини на передній стінці грудної черевної порожнини не мають особливість, ну, перш за все, аностомозувати між собою, і це має велике клінічне значення також. От, якщо ж далі так ділянку розглядати, наприклад, кровопостачання певних органів, то, ну, якщо трахея, головні бронхи, бачите, рамі трахеаліс, тіреїда інферіор, тараціка інтерна, бронхіаліс від аркус аорте, медіастіналіс. Якщо говорити рамі трахеаліс, то вони, ви бачите, є з різних басейнів, в тому числі безпосередньо від дуги аорти можуть бути, від різних ділянок і грудної аорти. От, щодо вен, вени трахеаліс і вени бронхіаліс, в вена тарацика, вена брахіоцефаліка декстра, басейн, права та ліва, азігос, гіміазігос – це окремі судини, які розташовані відповідно в ділянці грудної клітки, якщо тут на зображенні біля тронку симпатикус, ви бачите, це ті вени, які забезпечують, ну, перш за все, кровопостачання органів, які розташовані в грудній порожнині, а це органи, які будуть в свою чергу розташовані в середостійні, так? Середостійні комплекс органів, який розташований умовно між двома легінями. Ось, і тут вигляд ззаду цього середостійня, наприклад, показано. Це дуже важливий такий момент для розуміння того, що саме органи середостійня верхнього, середнього, ну, відповідно, нижнього середостійня, якщо говорити про одну класифікацію, ось, мають певні особливості, перш за все, і розташування біля органних лімфатичних вузлів. Ці лімфатичні вузли мають велике значення для лімфовідтоку від цих органів. От, і перш за все, ну, наприклад, ось тут легені великого кола, голового кола кровообігу, артерії, вени, лімфовідтік, ну і лімфатиці, трахеобронхіаліс, бронхопульмоналіс. Це ті лімфатичні вузли, які поруч розташовані з легенями, але вони, перш за все, розташовані в тому числі і в ділянці середостіння. І дуже важливий момент – це лімфовідтік від органів грудної порожнини в тому числі. От. Ну, крім органів, є структури. Ну, можна сказати, що і плевра має особливість своєї будови і особливість в тому, що присінково-внутрішньовий листок плеври, разом плевра – це орган, який має структуру
топографію, функцію, васкуляризацію та інервацію. І варто пам'ятати, що ця плевра, як пристінковий, так і внутрішній волосток, має густу сітку кровопостачання, васкуляризацію, лімфовідтоку та інервацію. От. Якщо говорити, знову ж таки, про інші органи, які розташовані, то тільки перелік органів, які розташовані в верхньому, середньому і нижньому середостінньому, або, за іншою класифікацією, в передньому і задньому середостінні, то це і органи ендокринні, залози, в тому числі грудинна залоза, це і окрема судина, яка окремі судини і стравохід, які знаходяться в цій порожнині, вони всі мають васкуляризацію, тобто будову функцію, топографію, лімфовідтік, кровопостачання і, відповідно, інервацію. Тобто там, де густа сітка, вже не говорячи про те, що біля 6 нервових сплетень знаходяться біля самого серця, ось це також має велике значення для того, щоб розуміти, скільки судин буде, судин і нервів забезпечувати це. Перикард українською мовою термінологічно це буде осердя. Артердія, в свою чергу, також має артерії, вени, лімфовідтік, нерви. Ви бачите, густа сітка судин, яка буде забезпечити артеріальне кровопостачання. Саме осердя – це рамі перікардія, це аорта тарацика, артерія френіці, суперіз аорта тарацика, і артерія перікардіакофреніка з артерія тарацика інтерна. Тобто аорта тарацика, грудна частина аорти і грудна і внутрішня грудна артерія від артерія суплявія, знову ж таки, це різні басейни. От, і це також дуже важливо. Щодо лімфовенозного відтоку, осередні вени в парно, напівнепарно вени впадають, вени осередні в бронхо, плечо-головні вени право та ліво і осередно діафрагмові вени до внутрішньої грудної вени і відповідно до плечо головної правої та лівої вени. Всі вени системи вена кава відповідно суперіор. Лімфовідтік, ноді лімфатиці, перікардіаліс, перікардіаліс латераліс, медіастіналіс, антеріор, постеріор, ну і нерви, чутливі інновації, нервус френікус, діафрагмовий нерв, це, ви бачите, відразу показано, звідки він утворюється, рівень 3-4 шийного відділу спинномозкових нервів, плексус цервікаліс, шийне сплетення, ну і рамі кардіаці, тораціці, нерві вагіналіс, нерві вагус і чутливо-симпатична нерві кардіаці, цервікаліс, інферіор тораці, від гангліон цервікалі і від ганглія тарацика трунці симпатії. Це вже завузлові симпатичні вологи. Ще раз підкреслюю, що інервація органів, вона досить таки потужно представлена буде у вас. Якщо ви говорите про різні частини, різні органи, тому що є певна класифікація, певна особливість формування завузлових, післявузлових волокон і таке інше. Ще раз, такий варіант подачі, він оптимізується, якщо, наприклад, говорити про особливість кровопостачання інервації, але ну, вже знову ж таки поділити їх на 4 колонки, і кожен орган, який, наприклад, підшлункова залоза в черевній порожнині, от вже йти формату тому, що є рамі панкреатиці, і ви бачите довгий-довгий шлях до різних відділів. Перш за все, для головки і тіла, ось і для тіла і хвоста залози, головка тіла, шийка, хвіст, відповідно для головки, шийка та тіла, і для тіла та хвоста це зовсім інший басейн від артерії абдоміналіс, там і там, але різний шлях через рамі панкреатиці від артерій
відповідно нижніх панкреатику дуоденаліз, а тут уже від артерії ліаналіз. Зрозуміло, якщо ви чітко розумієте, де знаходиться селезінка, де знаходиться підшлункова залоза, як вони, які є частини, то в тому числі підшлункової залози, ви можете чітко відповісти на те, хоча б в басейні чого будуть відходити судини, які забезпечують кровопостачання цього органу. От. Те ж саме із лімфовенозним відтоком. У мене панкреатичні або підшлункові вени і підшлунково 12-пали вени в вена мезотеріка інферіор, вена порте, гепатіс, вена панкреаті, це вена ліаналіз і вена, відповідно, порте. Тобто дуже важливий, звичайно, момент розуміння не тільки венозного відтоку і артеріального кровопостачання внутрішніх органів, наприклад, черепної порожнини. Тут показано, скільки є різних сплетень і анастомозів. Є поняття кава-кавальні, портокавальні і портокава-кавальні анастомози. Між кава superior, вена кава inferior і вена порта гепатіс. Ці анастомози, вони дуже важливі для нормального венозного відтоку внутрішніх органів черевної порожнини, і в тому числі велике значення мають при формуванні різних патологічних, так би мовити, станів в цих органах. Ось великий чепець, малий чепець, всі ці структури також моменту має мінус частини великої очеревини, в тому числі, от вони мають сту сітку кровопостачання, от, і це ті частини, які будуть, крім того, мати і особливість венозного відтоку, і розташування там ще додаткових структур, наприклад, дептус халєдахус і таке інше. Тобто для того, щоб повноцінно, ще раз підкреслюю, розуміти в тому числі кровопостачання різних структур, перш за все, треба повторити будову кожного органа, внутрішню будову, зовнішню, всі борозни, які там є, в яких в цих борознах знаходяться в тому числі судини, нерви. Ось, якщо є порожнистий орган, то треба пам'ятати, що шлунку є велика, мала кривизна, де велика сітка судин. Це має величезне клінічне значення. Наприклад, якщо є виразка, в якій ділянці, біля якої кривизни, який басейн може бути уражений. От, і як наслідок, яке ускладнення може бути внаслідок цього.